Протягом 2 тижнів у навчальних закладах Бродівщини тривала акція «Подаруй дитині свято», яку організував Бродівський міжшкільний учнівський парламент на чолі із Мирославою Островською. Школярі зібрали чимало смаколиків, це як і різноманітні солодощі, цукерки, печиво, шоколад, так і м'які іграшки та канцелярські товари. Усі подарунки були роздані на святі, що провели у Бродівській гімназії імені Івана Труша. У новорічні свята кожному потрібні затишок, тепло і турбота. Ми шукаємо подарунки для своїх близьких, створюємо різдвяну атмосферу в своїх домівках. Але поряд є ті люди, які не мають змоги повністю насолодитися святом Миколая. Це сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які опинилися в складних життєвих обставинах. Саме тому Бродівський міжшкільний учнівський парламент організував збір продуктів для соціально незабезпечених дітей Бродівщини. До організації заходу долучилися школи Бродів і Бродівського району, Центр технічної творчості спільно з Худик Марією і Романчишин Світланою, приватні підприємці Олег Мартинюк і Павлів Іванна, фабрика «Свята», а також Мальтійська служба допомоги Львова. З початком грудня учасники Бродівського міжшкільного учнівського парламенту організували збір продуктів у навчальних закладах міста і району. Кожен школяр міг відчути себе помічником Святого Миколая. Усі подарунки були вручені тим, хто найбільше цього потребує на святі до Дня Миколая. Ми щиро вдячні всім, хто долучився до цієї благородної справи, адже допомагаючи дітям, ми несемо тепло і радість у серця наших школярів. Ми дуже вдячні Центру технічної творчості за те, що вони радо нас прийняли, дозволили тут працювати, і за те, що усі працівники нам радо допомагають. Ця акція вже проводиться вдруге, і ми знову організовуємо її, тому що минулого року усі діти залишилися дуже щасливими та задоволеними, усі виходили з будинку культури з усмішками, і також ми дуже вдячні відділу освіти за сприяння. Також я, як президент, хочу подякувати всім учасникам парламенту за те, що вони завжди радо відгукуються та з бажанням допомагають нам організовувати різні акції та цікаві заходи.